Тема моєї, мого виступу, моєї доповіді, як ви бачите, міжнародні історичні музейні виставки, межі неможливого, новітній досвід України, на прикладі виставки «За волю України», яка експонується у залі чи у залах у приміщенні, згадано мною, Національного музею. Свою розповідь я хотів би побудувати з трьох основних блоків. Власне, перший блок, він стосується, скажімо, загальної картини. Тобто от у роботі музейного закладу, що таке міжнародні виставки. Другий блок, на якому я зупинюся частково, це мій власний досвід як куратора міжнародних виставок. А таких у мене відбулося 10, остання якраз ювілейна, і 3 з них відбувалися на сценах, на арені зарубіжних музеїв, зокрема Українського музею у Нью-Йорку. І третя частина мого виступу – це, власне, розповідь про підготовку і співпрацю з чудовим музеєм, з чудовим колективом Національного музею історії України у Другій світовій війні. І можливість у вас буде сьогодні оглянути також цю експозицію, тому що розповідати, не кажуть, краще один раз побачити, чим 100 раз почути. Частина з вас відвідала цю виставку і, очевидно, отримала свої враження. Отже, постановка питання про міжнародні історичні музейні виставки є новаторською. І вже ширший розгляд цього питання на нашому представницькому форумі є моментом оптимістичним. Більше того, потрібно сказати, що, наскільки я пригадую, така постановка дискутується, таке питання дискутується вперше. І це ще більше знаково. Знаково і те, що сьогоднішній цей виступ – це не просто декларація і, скажімо, оповідь, а, як я вже сказав, до 30-річчя Незалежності України у стінах цього музею відкрилася виставка, про яку ми будемо говорити як дуже конкретну, свіжу музейну подію. Разом з тим, я хотів би сказати, що обговорення цього питання вселяє і певний песимізм. Певний песимізм ти отримуєш тоді, коли малюєш картину, от справді співвідношення музейних міжнародних виставок, які відбуваються в Україні загалом, я не кажу навіть одним конкретним музеєм, і з тим, як розвивається цей сектор у світі. Попередній доповідач серед завдань, серед місій Українського культурного фонду говорив якраз про популяризацію української культури за кордоном. І от, власне, я поділюся з вами даними, можу прийняти, що вони є частково неповними, вони є з відкритих джерел, але давайте подивимося на картину, як який сектор, яку частку у музейній роботі займають міжнародні музейні виставки упродовж останніх 20 років. Дані подані до 19-го року, до часу пандемії, коли склались інші, так би мовити, надзвичайні чи форс-мажорні умови. Ось подивіться на цей графік. Як я сказав, він починається початком 21-го століття. І що ми бачимо? Ми бачимо амплітуду коливання музейних міжнародних проєктів від 10 до 26 в межах усієї державної частини музейного фонду, яку зберігають, як ми знаємо, близько 600 музеїв комунальної та державної власності. І серед них більше 20 музеїв, які мають статус національних. І подивіться на цей графік. Власне, я хочу вам сказати, що
Самі ці показники, якщо прийняти їх до коментарів, ну, власне, говорять, що цей сектор є нерозвинений. Більше того, він залишається у нас у зародковому стані. Тому що такі показники, а я можу говорити це також, скажімо, з досвіду контактів з міжнародними, не з міжнародними, а з закордонними музеями, це показники, ну, навіть середнього музею у Європі. Не найбільшого. 14-10 виставок, це, я кажу, це показники одного добре, двох музеїв. У нас йдеться про країну і про сотні музеїв. І картина стає ще сумнішою, ще песимістичнішою, якщо ми зрозуміємо, що це міжнародні проекти, які можуть мати характер А, просто вивезу одного предмету на реставрацію, і це перетин кордону, тут зафіксовані перетин кордону, Б, це можуть приїхати зарубіжні колеги і, наприклад, з Польщі і відібрати один предмет, там, необхідну ту чи іншу картину. Це також позиціонується як міжнародний проєкт. І тоді ця картина стає ще сумнішою, і ми можемо з вами подивитися на наступний слайд. Подивіться регіональне представництво. Навіть за ці роки ми бачимо, що лідирує у цих позиціях Львів, за ним іде Київ, і відповідно я не буду далі Крим, бо це докризова ситуація до часу окупації українських земель. І деякі тут навіть не представлені обласні центри, адже у нас 25 обласних центрів. Тобто про певні, скажімо, території ми можемо говорити взагалі про білі плями, або ця інформація є, ну, скажімо, не потрапила мені на очі, я можу визнавати, що, може, не все осягнув, є якась завжди статистична похибка. Я не аналізую і не гіперболізую, і не міфологізую статистичні дані. Я є історик і пам'ятаю, що ще в 17 сторіччі існував такий вислів, що статистика – це політична арифметика. Але разом з тим, напевно, конкретна практика ваших закладів і ситуації, вони говорять про те, що, ну, скажімо, м'яко, стан справ у цій сфері бажає кращого. І тут я хотів би ось перейти, власне, до визначення деяких понять, дефініцій, які використовувати. Ну, наприклад, що таке є собою міжнародна виставка? Ясно, що це міжнародна виставка, це створення зусиллями міжнародних партнерів. І ця виставка є, ну, продуктом музейної, хоча не тільки музейної, до цього активно залучаються і архівні, бібліотечні установи. А як ви знаєте, як і музеї стикалися, що, наприклад, архіви – це вже інша парафія, там діє зовсім інший закон. Якщо у нас діє закон про музей і музейну справу, то там про Національний архівний фонд України. І якщо для музеїв організація виставки – це є одне з пріоритетних завдань, то для архівних установ це, ну, скажімо так, м'яко кажучи, далеко не пріоритетне завдання. І я не буду вже поглиблюватися в ці деталі, коли це стосується і бібліотек, і так далі, і так далі. Але всі ці установи, і музеї, і бібліотеки, і архіви, вони зберігають культурні цінності. І так трапляється, що в багатьох архівах зберігаються музейні предмети, і навпаки, в музейному фонді України зберігається ціла низка документів, які належать до Національного архівного фонду. Але знову ж таки, ось ці розбіжності законодавства і ті речі, коли ми говоримо про, ну, які вже і тут звучали, вони надзвичайно шкодять організації таких вистав. Добре, давайте тепер спробуємо міжнародні виставки умовно, я дуже прошу, це така, знаєте, умовна класифікація, розподілити на експортні і імпортні. Що таке експортні виставки? Ну, експортні виставки – це ті, які ми пропонуємо свої предмети за кордон. І
як я вже сказав, тут може бути ну, один предмет, але разом з тим він вивозиться. Ну, свого часу, надзвичайно, активно популяризували скіфську пектораль, яка об'їздила ледь не півсвіту, яка зберігається в Національному історичному музеї України. Можна сказати, що ну, експертними виставками є і тоді, коли ми є частиною якихось міжнародних проєктів. Наприклад, ну, от, ближче до тематики цього музею, в 2014 році відкрилася у Берліні виставка, присвячена початку Першої світової війни. У, ну, це подія світова, у ній взяло участь 86 інституцій. Там тільки співавторів концепції було 14 науковців з різних країн світу і різних наукових інституцій. Тобто це також для порівняння. Так ось експертні виставки, що інколи приїздять наші зарубіжні колеги, вони знають заздалегідь або контактуючи в наукових колах, або відбирають ті чи інші предмети. Предмети вивозяться, і музей отримує готовий продукт у вигляді каталогів двомовних, багато і там іншомовних каталогів, інформації і контакт. Я ще раз кажу, ця робота є абсолютно важлива, вона також сприяє популяризації. Потрібні всі форми, всі жанри участі і діяльності. Але на порядок складніше речі – це коли вивозяться готові продукти, виставки. Так? Ну і не торкаючись зараз своїх виставок, я хотів би в першу чергу задати, наприклад, проекти колег. Це відома експозиція Пінзеля у Луврі, наприклад, яка, ну, про яку багато йшлося і багато говорилося. Це спроби популяризувати терпільське мистецтво і за добу Віктора Ющенка. Я брав сам участь у відкритті української виставки, присвяченої Трипіллі, в Royal Ontario Museum в Канаді, в Торонто. Були виставки в Римі, були в Польщі, але от нюанси, знову ж таки, походження предметів, певні моменти законодавства, етичні питання, вони призвели, що, напевно, більшою мірою ці виставки, на жаль, зашкодили іміджу України, чим поширили позитивний ефект. І у цьому зв'язку, я хотів сказати, але це були все ж таки створені нашими науковцями, експортовані, завершені культурні продукти. І це було надзвичайно важливо, і це мало історичне значення. І що ж говорити про імпорт виставок, то, звичайно, ми знаємо, і ви є, ну, я скажу так, чудовими майданчиками для міжнародної співпраці. Ви є тими інституціями, і ми є тими інституціями, які дуже полюбляють закордонні дипломати, які представляють місії інших держав. Вони добре розуміють, як працює культурна дипломатія, що таке поширювати знання, інформацію і культуру своїх країн в інших країнах. Запитайте кожного директора музею, скільки у нього контактів, да? Або достатньо запитати кожного посла, який, вирушаючи в іншу країну, він завжди отримує настанови поширення знань і культури, історії своєї країни на іншій території. І тому трапляється привозять свої виставки. І, скажімо, ще один вид виставок, абсолютно рідкісний, це коли українські музеї знаходять, будують свій концепт, висувають ідею, формують експозицію і до неї залучають матеріали зі збірок іноземних музеїв. Тоді тут працює все задіяно. Наука, експозиційний відділ, бухгалтерія, юридичний відділ і багато, ну, фактично всі структурні підрозділи музею. Але це зробити найбільш складно. Перейду, власне, до такого конкретного свого, до конкретного свого досвіду. Ну, ось головні підготовчі етапи. Створення концепту виставки. Головні підготовчі етапи. Як я вже кажу, ну, найперше має народитися концепт. Буде сформована ідея,
І ця ідея має бути цікавою не тільки музейному середовищу українському, а й музейному середовищу тих партнерів і тих музеїв зарубіжних, з якими ви маєте намір працювати. Виявлення та відбір експонатів, перемовини про позичку, надзвичайно складний і дуже відповідальний момент. Оформлення відповідної документації. І тут я хотів би сказати, що по кожній позиції, в разі там запитань, якщо будуть, я міг би докладно відповісти, але хотів би сказати, що, ну, здебільшого, якщо опустити питання створення концепту виявлення відбір експонатів, то оформлення відповідної документації – це не лише угоди. Це не лише угоди. Це в першу чергу запити від тих інституцій двох документів – Facility Report і документу про вашу, це така анкета-запитальник, попередню співпрацю. Реноме і довіра до вас має бути відповідною. І зарубіжний музей, а особливо, який має високий статус, який дбає про свої експонати, як і кожен з нас і кожен з вас, в першу чергу виділяється графа, які міжнародні попередні проекти ви реалізували, в якому році і коли. І бажано, щоб це була найсвіжіша інформація за останніх 5 років. І ось тут уже починаються, так би мовити, певні труднощі у викладі цієї інформації і набутому попередньому досвіді. І тому цей шлях дуже є складним і непростим. І перемовини, вони насправді, хоч культуру називають також, да, культурною дипломатією, зараз дуже модний і такий вживаний брендовий термін, але елементи дипломатії тут є безумовно. Тому що особливо на перших етапах, а свою виставкову міжнародну діяльність я починав 20 років тому. Наступного року, 5 березня, буде якраз 20-та річниця цього ювілею. І я вам хочу сказати, що на перших етапах відбувалися не просто обмін інформацією, як це сьогодні ми бачимо різними каналами всіма можливими, а приїздили делегації тих музеїв. Потрібно було прийняти ці делегації, показати їм стан розвитку музею, показати свій музей, тому що і досі ми у світлі тієї інформації, яку я представив, залишаємося зимою terra incognita для музейної співпраці. Ну, я не хочу аж так малювати в чорних кольорах, але от я навів ті чи інші статистичні дані. А в той час потрібно, отже, треба розуміти, що ті музейні заклади, вони так вільно і так просто не передадуть ці предмети для експонування і користування, тому що вони несуть за це повну відповідальність. Ще один момент. Оформлення відповідної документації – це і угоди. Пам'ятаю 20 років назад, що мене так вразило надзвичайно, я хотів, до речі, взяти ці зразки і сьогодні показати вам, але не завдання епатувати, знаєте, не завдання підвищувати емоційний градус, а як дуже правильно тут було сказано, питання вирішувати проблемні ситуації і шукати виходи. Це був один з перших проєктів, в якому брали участь Україна, Росія, Швеція і Польща. Так от я хочу вам сказати, що для мене був певним шоком, коли угода зі шведами містилася на одній сторінці. Я не перебільшую. На одній сторінці. Якщо потрібно буде ще якісь докази, я викладу це в інтернеті. Угода з поляками була на кількох сторінках. Угода з росіянами на кількох десятках сторінок. І, відповідно, так, угода з українцями, ну, ми тоді, та й значною мірою, і зараз своєю і нормативною базою, і своїм ментальною поведінкою рухаємося в фарватері Радянського Союзу, не скажу там Росії, а Радянського Союзу. І такий стран, і якби перепитати, да, яка з країн, названих мною, найбільше турбується про збереженість культурних цінностей своїх? І, напевно, воно б йшло все у зворотньому етапі. Да? Україна, Росія, Польща і Швеція. Отже, не папірці,
є визначальними у них. Паперзи мають конкретику, але великою мірою вони це є просто оформлення, оправа, так, в якій передбачаються конкретні ситуації, але це документи, я би сказав, довіри. І я довго думав, але потім все-таки вирішив вам показати ось на цьому слайді. Ну, я не знаю, так виглядає, може, це мало, але це тільки одна частина документації, договірної документації моєї попередньої виставки «Українське коло», яка презентувалась у Нью-Йорку у 2019 році. Загальна вага цього стосу паперу 4,5 кілограми, а загальна документація була, це тільки частина, 9 кілограм. І 9 кілограм паперу, да, це в одному примірнику тут, який неможливо обробити, так, який неможливо використати, який неможливо осмислити, в якому немає жодної потреби, в якому немає сутності. Це йдеться про вивіз, це про експонування виставки у Нью-Йорку. Призвело до того, що ледь на останньому етапі не відбувся зрив взагалі цього міжнародного проєкту. І, знаєте, скажу прямо, коли не залишалось жодних шансів на вирішення проблеми, доводилося йти або до заступника міністра-куратора, або навіть до міністра і вирішувати це питання. Але це ж не підхід, це не інструмент, це не методика, це не спосіб вирішення таких питань. Насправді все діє у світі дуже просто. Для того, щоб позичити, крім ось тих моментів, про які я говорив, необхідності сталих контактів, обміну наукою іншого, діє два нормативних акта, два механізми, два інструменти, які можуть вплинути на позичку експоната. Того чи інше. Перше – це поширений, це страховий поліс. Другий – це державні гарантії. І отут я пройшов і той досвід. Один – це, наприклад, страховий поліс. Зрозуміло, ви шукаєте страхову компанію. Напевно, не потрібно пояснювати, що партнери зарубіжні просять вас, щоб ця компанія була іноземна. І ось указ президента, правда, тут зізнаю щиро, я не знайшов вчора в себе в комп'ютері, мало бути розпорядження президента на основі цього указу про виставку. Ви бачите, і це практика не тому, що це такі документи високого рівня, державного рівня. Ця практика є міжнародною. Інколи рішення про прийняття тієї чи іншої виставки ухвалюють навіть парламенти країн. І таких країн, як Великобританія, інші, тому що ми знаємо, що світ воював, ми зараз у музеї Другої світової війни, ми знаємо про реституцію культурних цінностей, ми знаємо про інші аспекти цієї складної проблеми. Тому інколи саме надаються державні гарантії вищими державними органами, якими є Кабінет міністрів або парламент тієї чи іншої країни. Що стосується страхової компанії, звичайно, що страхові поліси, чому просять про закордонні компанії, тому що закордонні компанії страхові, вони мають кошти, вони мають також тривалий час присутність на цьому ринку, вони знову дають те слово, яке я вже неодноразово вживав, елемент довіри і гарантії. Але тут потрібно бути обережним у тому. Ви пригадуєте, як встановлюється оціночна чи страхова вартість на фондово-закупівельних комісіях, да? Ну, здебільшого з голосу, я перепрошую, я нікого ніяким чином не хочу, не те, що там образити чи дорікнути, але вона є суб'єктивною. І ось цього року, наприклад, по виставці «За волю України», про яку ми говоримо, я зіштовхнувся з такою проблемою в зв'язку з тим, що наша країна воююча, в зв'язку з тим, що існує цей елемент непевності, агресії, а це було саме навесні цього року, коли, пам'ятаєте, момент був, коли війська розташувалися вздовж кордону, і про це говорив весь світ.
так, у березні. Саме в той час, у березні, тривала найактивніша фаза перемовин щодо організації виставки «За волю України», яка експонується у цьому музеї. І виникла проблема, що страхові компанії американські не брали там на себе частину зобов'язань, а ці зобов'язання мають бути те, що в страховій практиці називається «від цвяха до цвяха». Тобто всі обставини і всі ризики. І вихід з цієї ситуації вони запропонували наступний. При великих американських аукціонах, і не тільки американських, а й європейських, існують експертні, тобто надають вони експертну послугу в оцінці вартості тих експонатів. Не в оцінці того експонату, як це вважається нам, да, в нашому музеї, бо він у нас єдиний цього плану, він бачиться нам унікальний, він є найбільш коштовний у нашій колекції, і тому ми можемо поставити там будь-яку захмарну ціну. Ні, для цього визначається, значить, незалежними міжнародними експертами, які діють при міжнародних аукціонах, оцінка вартості. Я хочу сказати, в цій історії все добре, за винятком одного, що ця послуга коштує надзвичайно дорого. Основні фінансові витрати. Ми плавно перейшли до теми, яка найбільш є так вразливою, суттєвою і вагомою поруч з іншими. Ну, я хочу вам сказати, і я вже говорив про те, що значною статтею витрат є закордонні відрядження. І відрядження навіть тоді, коли ми вже сформували концепцію, концепт, висунули ідею, запалилися нею, загорілися, я, по-перше, потрібно їхати і сподіватися на перемовини. По-друге, ти не обов'язково перейдеш до етапу уже підготовки і обговорення самої виставки. А може бути та сторона поставити умову про відповідний взаємний візит. Висилаються експерти, висилаються відповідальні працівники, і саме вони визначають в майбутньому, чи потім, звітуючи перед своєю стороною, чи такою виставкою варто, чи музей-партнер відповідає тим чи іншим рівням для того, щоб мати з ним співпрацю. Страхування, частково я вже сказав, страхування – це західні компанії. Хоч всі наші страхові компанії, які великі, вони там перестраховують свої активи за кордоном, і є філії великих компаній, але практика говорить таке, що оскільки страхування – це основний і головний інструмент, то, як правило, це закордонні. Митне оформлення – надзвичайно складна процедура, надзвичайно непрохідна, так, яка донедавна потребувала танкової атаки. На сьогодні все-таки потрібно сказати, що певні зміни є, і я раджу вам звертатися і користуватися такою спрощеною митною процедурою, яка називається карней АТА, і слава Богу, Україна є у списку тих країн, які ратифікували цю міжнародну Стамбульську конвенцію. Транспортування, я вже говорив, може бути у різний спосіб. Тут йдеться про винаймання транспортної компанії. Ви знаєте всі, напевно, у нас тут на ринку найбільш частіше вживається і єдина, я б сказав, навіть є монополістом компанія «Кунсттранс Київ», пані Світлана Мельник, з нею також я співпрацюю вже 20 років. І, скажімо, можу сказати, що це надійний партнер, але транспортування також може бути шляхом кур'єрів і в ручній поклажі, в залежності від того, які є габарити і які є предмети. Кур'єри, я вже говорив, що, як правило, у цій частині зекономити неможливо. Як правило, музеї, дбаючи про свої скарби, докладають всіх запобіжних
заходів з тим, щоб їхні речі і предмети були в безпеці. Тому виїжджають кур'єри, які не тільки там присутні, інколи транспортують ті чи інші предмети. Окей, це виконує інколи транспортна компанія, але вони є також присутні при всіх технологічних моментах монтажу виставки. І лише тоді, коли вже зачиняється вітрина, і без їхнього дозволу, згідно угод і контрактів, не може бути вона відкрита ніколи більше, ось таку функцію виконують кур'єри. Ну і реставрація. Я нижче скажу про те, що кожен з цих міжнародних виставок супутніми були реставраційні заходи. І у цьому залі є присутній генеральний директор Національного науково-дослідного реставраційного центру України, пані Світлана Стрельникова. В цьому залі є директори і співробітники музеїв, з якими ми у ході, зокрема, з Харкова, пані Ольга Сошникова, заступник директора, з якими ми у форматі підготовки тих чи інших міжнародних виставок співпрацювали над реставраційними проектами, які дуже часто за своїм масштабом і форматом виділялися в окремі проекти, я би сказав, чи підпроекти. Але часто на монтажі особливо цінних речей, крім кур'єрів, присутні реставратори того чи іншого музею. І це не поодинокий факт, зокрема, в моїй практиці це вже було кілька раз. Це стосувалось і Америки, це стосувалось і України. І отже, цей момент також є певною витратною статтею бюджету. Головні перешкоди, розбіжності законодавства. Ну, мені навіть тут не хочеться говорити про це, про ці теми. Ми бачили перед цим дискусію залу з представником УКФ і визначенням тих проблем. Ну, серед них можна сказати розбіжності законодавства, що, як правило, для співпраці з закордонною установою музейною не потрібно з формальної точки зору нічого. Потрібна угода і страховий поліс. Угода, в якій описується детально вся процедура, і страховий поліс. Це два документи. Угода і страховий поліс. Все окей. У нас же і гарантійний лист, славнозвісний. Гарантійний лист, я ще пам'ятаю, тут як музеї всередині країни обмінюються. І акт виконання робіт. І всі ці речі, ви знаєте, воно ж навіть не перекладається на іншу мову. Ми зі своїми ментальними установками, традиціями законодавства і всім іншим хочемо, вибачте, трошки таке сленгове, некультурне слово, нагнути весь світ. Раз вам, якщо це потрібно, підпишіть нам акт. А вони дивляться, що за акт. У нас же ж є контракт. У контракті прописано всі умови. Якщо виникає надзвичайна ситуація, судовий орган, суд, написано де, як, коли, навіщо, для чого, які можуть бути знову акти, які можуть бути гарантійні листи, хто бере на себе гарантії. Міністерство не є суб'єкт. І я тут не розумію, я пригадую покійного світової пам'яті Юрія Петровича Богуцького, міністра культури, одного з найкращих міністрів культури Незалежної України, коли ми через міністерство намагалися звернутися до Міністерства Швеції у сприянні виставці. Значить, з Міністерства Швеції надійшла відповідь, що Міністерство Швеції не займається виставковою роботою. І питання позички експонатів цілком перебуває у компетенції конкретного музею. І у нас, ти дивишся і розумієш, що в міністерстві всі документи, акти, розпорядники, звичайно, я вам показував ті 9 кілограм документів, їх можна опрацювати так за місяць, якщо 10 виставок на рік. А скажіть, будь ласка, якби таких виставок було 100, а 150, а 200, а 300, а 400, а 500?
по одній виставці хоча б для кожного музею. Це є нормально, це в цьому є логіка, в цьому є практика, в цьому є ось ті декларування популяризації, популяризації української культури за кордоном і так далі, і так далі. Ви знаєте, від цих питань, ну, голова йде обертом. А коли ти проходиш Крим і Рим через ці всі ситуації, то, звісно, що бажання одне з'являється. Найшвидше забути таку практику, як страшний сон. І я можу про багато речей говорити, да? Про ментальні відмінності, про, значить, ну, характер співпраці, те, що ми є носіями цієї радянської. І що на мене, як дивно, я хочу сказати, це йдеться не тільки про старше покоління. Я бачу і про молоде покоління, інколи ще в гірших резидивах, коли ти дивишся на молодих людей і думаєш, значить, яким чином, як часто вони засвоюють цю свою владу. Тому що от у мене питання таке, знову ж таки, логічне. Слава Богу, не потрібно жодного дотику міністерству, в жодному прояві, підкреслюю, коли привезти речі іноземні за кордону сюди. А коли вивезти туди, то потрібно 100 дозволів, накази міністра іншого. У мене питання. Якщо директор, він завозить речі, він же формує культурну політику. Він же ж до чогось прив'язує цю подію, цю експозицію, це бачення своє ментальне, інше. То тут ми можемо довіряти. А в тому, щоб вивести йому предмети з власного фонду, то тут він повинен пройти 100 погоджень. Чому? Хіба це не одне й те саме? Хіба це не той самий процес, значить, формування іншого? Міністерство, працюйте з кадровою політикою, працюйте з директорами, вирощуйте кадри і так далі. А не з наслідками і з інструментами, які є, ну, у компетенції абсолютно виконання адміністрації. І мовний бар'єр, що там говорив, він до сьогодні є вагомим. Відстала матеріально-технічна база. Я пригадую, ви знаєте, також ситуації. Зараз вони змінюються. Як зі шведами, дивився перемовини, ми говоримо про те, що ми там і то застосовуємо, і ту, значить, температурно-волосні, і так далі, і так далі. Не буду казати, як це в реальності, бо інколи доводилося просто дідівськими методами, знаєте, ледь не воду розставляти в експозиції, щоб підтримати належну волость. А вони працюють дуже просто. Вони беруть, значить, ось такий предмет, який, як цей телефон, наполовину менший, поставили в вітрину. І ця вітрина їм записала, значить, всі технічні дані і характеристики упродовж усього експонування. І щоб ти не говорив, ти виглядаєш тільки, ну, смішним, некваліфікованим і ще, знаєте, некомпетентним і ще трошки, ну, брехунцем, коли вони мають технічні приводи і предмети, які це все контролюють і регулюють. Добре, але давайте проговоримо про здобутки, значить, щоб все-таки на оптимістичній ноті цю частину завершити. Інтеграція у світове музейне співтовариство, безумовно, популяризація національної історії і культури, те, про що говорили, модернізація служб та функцій. Ну, я казав в одній статті в журналі «Антиквар», про даючи інтерв'ю про міжнародні історичні музейні виставки, мене запитали, якщо сказати одним словом, яка сутність, які наслідки цього процесу? Ну, я сказав, це єдиний шлях європеїзації наших музеїв. Європеїзації у розумінні модернізації, тому що почне працювати бухгалтерська служба, питання валютний рахунок. Питання, значить, юридична служба, яка ніколи і ніяк не бачила, і починається ця юридична служба, ці акти, гарантійні листи і так далі, відкриває для себе Америку у прямому розумінні цього слова. Починає працювати, значить, необхідність залучення знань з англійської мови, тобто безпека, значить, технічні характеристики, технології, спосіб експонування, дизайн. Все працює, все, якщо є потреба, да, не словесно не говорити про реформування музейної справи, а на практиці це застосовувати, я раджу кожному з вас, спробуйте організувати міжнародну музейну виставку. І тоді ви побачите всі свої речі і якісь питання у цьому дзеркалі.
освоєння нових перспектив розвитку, реставрація національних реліквій. І тут я хотів би показати два проекти, які в рамках виставки, хоч цих реставраційних проєктів було майже стільки, скільки і виставок, і вони не торкалися тільки наших предметів, а й зарубіжних. І географія така. Ось тут прапор Харків, прапор 17-го сторіччя, єдиний гетьманський прапор в Україні, а всього козацьких прапорів 5. Робота згадувано мною науково-дослідно-реставраційного центру Шати з Чернігова. Харків, Чернігів, Київ, Варшава, Стокгольм, Житомир – це географія тих музеїв і установ, які, входячи в проєкт, на фініші, крім всього іншого, отримували відреставровані свої предмети. Зауважте, без жодних зобов'язань, крім двічого слова «дякую» і жодних фінансових затрат, жодних якихось і інших моментів. І в цьому, значить, ви можете переконатися. І йдеться про ось тут перелік міжнародних історичних виставок, які з 2002 року, куратором яких я був, як я вже сказав, їх тут 10. Починалося все знизу, ідемо. Гетьманські клейноди та особисті речі Богдана Хмельницького з колекції музеїв Європи, Національний музей історії України у 2002 році. Це був перший міжнародний проєкт. Я хочу сказати, що він виник у співпраці з фондом інтелектуальної співпраці «Україна 21 століття» Богдана Губського. Пізніше, упродовж 20 років, ми ще неодноразово співпрацювали з цією установою, в тому числі над останньою виставкою, і цей фонд виступив з співорганізатором виставки «За волю України». Ви бачите кількість країн, яка подана після кожної виставки. От Україна, Швеція. Зазначу, що з цих 10 три виставки експонувалося у Нью-Йорку. Кількість країн у кожному проєкті ви бачите. А загальна кількість за цей час – це 8 країн, з якими довелося співпрацювати. Близько 50 інституцій. Це архіви, архіви, бібліотеки та музеї. І ось що я можу сказати, що, як мені здається, власне, не будемо навпаки, не як мені здається, а за оцінкою колег, деякі ці виставки і проекти, вони здобули високий рейтинг «Музейна подія року». Принаймні з 10 три виставки здобуло цей рейтинг. І я хотів би ще раз наголосити і сказати, що, бачите, партнерами цих виступали різні країни, різні музеї, організаторами виступали музеї і згадуваний мною уже фонд Богдана Губського. Ось виставка, перша виставка, просто короткий репортаж, фотографії з тим, щоб залишився час якраз на розповідь про останню виставку. Це король Швеції, президент України Віктор Ющенко. Вчора Неля Михайлівна говорила про відвідини короля Софії Київської. Дипломатично промовчала, що якраз ці відвідини відбулися у рамках візиту короля Швеції Карла Густа XVI до України. І якраз він приїхав, чи не вперше, за 300 років до України з офіційним візитом з королевою кронпринцесою, наслідницею, саме для відкриття музейної виставки. І я хотів би сказати, що всі ці речі, хоч для багатьох, можливо, з вас вони здаються взагалі невідомими, але вони в той чи інший спосіб працюють і дотепер. Наприклад, кур'єром від шведів на той час з архіву була пані Йоханна Фріз-Маркевич. А сьогодні вона була тим менеджером, який вів перемовини про перевезення Конституції від імені Національного архіву до Софії Київської на 30-річчя. Отже, ця людина, яка побувала, яка мала власний досвід співпраці з Україною, вона тепер виконала одну з вагомих і, може, навіть визначальну роль у
привезені оригіналу Конституції на 30-річчя незалежності. Я просто хочу сказати, що бачите, як от будуються ці зв'язки багато років, як вони, які вони мають наслідки. Це Нью-Йорк, експозиція і відкриття, співкуратор професор Лешко, Ярослав Лешко, співкуратор виставки у Нью-Йорку. Виставка релікії старого київського самоврядування, мікровиставка, єдина виставка, яка не має каталогу, але ну, унікальна, супер, українські початки, сторіччя, знову та сама виставка повторена в Нью-Йорку, це у музеї історії міста Києва, це повторена у Нью-Йорку, разом, да, можу сказати, на тому видно якраз команда, яка займалася монтажем, і на першому плані Марія Шуст, директор Українського музею у Нью-Йорку, людина, яка 45 років є там от директором і просто є легендою. Остання, одна з останніх, минулорічний, навіть цьогорічна виставка Національний художній музей, і виставка «За волю України» в Національному музеї історії України у Другій світовій війні. І я хотів би ось привселюдно ще раз і ще раз низько вклонитися генеральному директору Івану Ковальчуку та його заступнику Любові Легасовій, які зважилися на цей проект. На проект надзвичайно складний, в пандемічних умовах подвійно, потрійно, десятикратно складний, повели за собою колектив. І мені хочеться тут назвати імена також пані Людмила Рибченко, заступник директора, пан Володимир Сімперович, учений секретар, завідувач фондами, пані Оксана Янковенко, присутня тут Ірина Миколаївна. Прізвище не знаю, бачите, не познайомлюся, вибачте, будь ласка, за лабораторним корпусом. Ціла низка інших осіб, можу назвати безліч працівників по іменах. І хочу сказати, що колектив виявився фахово підготовленим. Колектив прийняв гідно всі виклики. І фактично за 9 місяців з моменту, чого як почалися перемовини, до серпня місяця створив, ну, як на мене, цікавий продукт. Ширше про нього можу сказати під час екскурсії, яка вам пропонується, чи розповідав вчора для тих осіб, хто відвідав. Відвідали. Можу тільки сказати загально, що знову ж таки організаторами виступили Національний музей історії України в Другій світовій війні, фонд Богдана Губського, а учасниками, ось тут перелічено, 20 інституцій, 5 американських і 15 українських. При тому хочу зазначити, що не тільки за 30 років незалежності України, а за більш ніж за 100 років української діаспори, вперше у такому представницькому ряду ми отримали предмети з американських інституцій. І, звичайно, їх варто тут назвати. Це Український національний музей у Чикаго, це Український музей і бібліотека в місті Стемфорд, це Український музей у Нью-Йорку, це Українська вільна академія наук у Сполучених Штатах Америки, це історичний і освітній центр та музей імені патріарха Мстислава у Баунбруку або містечко Сомерсет, там Саус-Баунбрук або містечко Сомерсет. Це все є дуже знані інституції. Пані Людмила Рибченко, Людмила Вікторовна просила ширше розповісти про ці інституції. Не можу сказати, що ну, це ще одна доповідь. Зокрема, про Стемфорд можна сказати, що це найстаріша музейна інституція не тільки в Сполучених Штатах Америки, а на північній півкулі. І вона має глибокі традиції. Задум її як національного музею виношував ще митрополит Андрей Шептицький. Ще багато вона тягнеться від тієї київської, львівської традиції і створена при греко-католицькій єпархії і відкрила свої двері ще у 30-х роках минулого сторіччя. Можна багато сказати про Український музей у Нью-Йорку, який, як на мене, є не тільки на мене, це є титульним майданчиком, це є авансценою, це є вершиною, олімпійською площиною
для українського музейництва не тільки в Україні, а й у світі. Це невеликий музей, який утримується коштом української діаспори, але якби ви бачили, які там нові технології, він проєктований під музей, ті, хто були, бачили, і система кондиціонування по музею, система там логістики, подачі, зараз вони придбали речі з метою там збереження різні установки і апарати, але він славиться і своїм професіоналізмом. Він співпрацював і співпрацює в окремих виставкових проєктах з Метрополітен-музеем, музеем МАМА, іншими закладами, які мають світову традицію і світові, і являються світовими брендами. І ось частина експозиції представлена на цих фото. Я ще раз скажу, жодне фото не передасть характер експозиції. Я не буду говорити про ті 250 предметів, багато з яких потрапили в Україну вперше. Я хочу сказати, що частково деякі з них були тут відреставровані. І в цьому також велика заслуга Національного музею історії України. У Другій світовій війні взагалі там його заслуг багато у всьому. І в ремонті, і в обладнанні, і в усій сукупності музейної роботи, яка, як я відчув, іде тут згори, і все тут побудовано правильно. Ось, скажімо, експозиційні зали, які ви бачите тут у різних ракурсах, і у вас є можливість подивитися це все візуально і девіза. Я вклався в час на питання менший, ніж у мого попередника, бо я не думаю, що до мене буде стільки питань, і вони не будуть носити такого характеру. Я, завершуючи, ще раз хочу сказати, що мені висока честь виступати як представником і науковцем, і співробітником саме цього музею. І це обумовлено перед всім тим, що ми зробили велику, важливу, цінну працю, яка носить новаторський характер і яка характеризується надзвичайно солодким словом не тільки для вченого чи музейника, а й творчої людини в бізнесі, в політиці, будь-де. Ми зробили першу українсько-американську виставку такого широкого масштабу з залученням таких поважних інституцій і представленням експонатів і матеріалів, які мали, вдумайтесь, тут у стінах цього музею світову прем'єру. І цей музей виявився, і його колектив, не тільки ті люди, яких я тут згадав, а й вся сукупність, гідними і відповідними і цій місії, і цим завданням, і всьому тому, що можна безкінечно продовжити. Дуже дякую. Пане Юрію, дякую. В будь-якому випадку у нас залишається час на запитання. Від себе хочу задати не запитання, яке стосується і вашого виступу, і загальної теми сьогоднішнього дня. За які, власне, кошти це все можливо? Даю відповідь, при тому відповідь конкретну. І скажу таку. Перше, уже 20 років я працюю над тим, і так, як це сьогодні пропагують. В кожному проєкті було мінімум 30 джерела фінансування. Мінімум. Перше, звичайно, на це повинен був зважитися музей. Да? Мати якісь певні амбіції, десь затягнути пояси, десь ризикувати. Раз. Друге, потрібно шукати, і були різними. Я сьогодні згадував фонд інтелектуальної співпраці, але я можу згадати і Олексія Шереметьєва як мецената. Так, я згадаю зараз ще одну установу, з якими я працював. Тобто потрібно шукати в Україні зацікавлених людей. Бо у цих людей питання не тільки грошей. Да? Треба, щоб ці люди не дали гроші як втрачені. От мені не шкода втратити, я образно кажу, там, 10 тисяч доларів, то я маю їх, а
почути і зрозуміти, що ці кошти є не втраченими, а вони приносять їм ефект. Це також потрібно розуміти, що способу, коли роздаються якось гроші, да, не зрозуміло. Я таких ситуацій не знаю. Я не переходжу. Це друге. І третє – це міжнародні партнери. Так, я вже говорив про те, що потрібно приїхати, і частково це робилася виставка в Україні, але за рахунок тих, які приймали. Що це є конкретно? Це не аморфні гроші. Мені розповідали про те, що і показували. Значить, ну таке цікаве питання про виплату коштів за позичку експонатів. Да? От мені говорили директори тих чи інших музеїв. Не буду називати ні країни, ні осіб, бо це історії правдиві. От, Юрій, подивись, от, наприклад, з України, да, там, і так далі. От певні кошти за оренду, за позичку експонатів. От така-то тисяч євро і так далі. А ти хочеш, щоб тобі дали безкоштовно? Кажу, так, я хочу, щоб дали безкоштовно. Тому що я цей проект реалізую для того. Ви отримуєте те. Тобто, і в деяких випадках це було, особливо на ранніх етапах, коли потрібно було, значить, інвестувати у відрядження, в науково-дослідну роботу, інше, це джерела різних фондів. Наприклад, перша виставка, яка з'явилась у 2002 році, її концепція була побудована на моїй статті, яка була виконана, значить, за рахунок каси М'яновського, і неодноразово, там, тричі, 95-98 рік, двічі, вибачте, 95-98 рік, коли я працював від награди каси М'яновського в Польщі, але над матеріалом, який став основою тієї виставки. Другий приклад. По Швеції, Шведський інститут. Остання виставка, тут є присутні, тут є колеги. Я ж кажу, це в ефір і це фіксується. І дуже хочу подякувати програмі імені Фулбрайта в Україні, які профінансували наукову частину. І вже про наукова розробка і програму фонду, яка левову частку всіх цих витрат, про які там позиціонувалися, вона оплатила. Тобто кожної виставки на іншому. Але є ще був один цікавий момент. Я, напевно, наважу сказати, що першим, поки унікальним випадком, один раз партнером музею був Національний банк України. Я Якова Васильовича Смолія пригадую, і пригадую ту зустріч, як я добився, ну, зустрічі з головою Національного банку. Де Нацбанк, де музей, де його статут, де його діяльність, де його, я прошу, пригадую, він заступники, керівники деяких департаментів, значить, ти приходиш, і Яків Васильович до останнього моменту чекав, коли я попрошу гроші. Знаєте, вже треба, розмова закінчилася, він же так, значить, я ж знаю, застібнув, гудзики, уже так, виходимо, кінець, коли? Чи коли я вже б'єкну за стільця, чи хапати за руку? Я не попросив в нього гроші. Я сказав з посміхом, я не буду вас просити кошти, я вам пропоную ідею, яка, мені здається, є вигідна, в тому числі, для вашого Національного банку. І проєкт реалізувався, і партнерами, співорганізаторами міжнародної виставки став Національний банк України і конкретний музей. А скажіть, будь ласка, скільки, якщо брати за приклад цю виставку, де партнером був Національний банк, пройшло часу від ідеї до розуміння того, що є фінансова спроможність цього проєкту бути реалізованим? Так, я хочу вам сказати, найбільш оптимістична, коли, ну, все складається, бо за це ти платиш також і здоров'ям, таким ресурсом, найбільш оптимістично виставка може реалізуватися за рік. Частина і більшість виставок від задуму, початку роботи, інше, вона тривала 3 роки. Ну, середній термін, не середня ліка, але більшість, це 1,5-2 роки інтенсивної напруженої праці. Ну, насправді, це світова практика, 2 роки для виставки. Так, тому що ми робимо міжнародні виставки. Ми робимо. Я тут хочу сказати ще одну історію розповісти, дуже конкретно, дуже, це, значить, коли, ну, ви знаєте, що приходять, як і у нас, політичні команди нові до зміни влади, а, до речі, тут ви бачили, я не цураюсь всіх тих президентів, які були, значить, вони є в історії, я історик, я не люблю замальовок, там, викреслень, вирізань, я не займаюся аплікацією. Я за фахом історик. Да? Були і президенти, і прем'єри, і інші. Але змінюється політична обстановка і вносяться певні характери. І от у Польщі
З одного провідного музею, знову кажу, бо ми всі тут колеги знаємо, змінилася влада, прийшла на зміну громадянській платформі «Право і справедливість», правоцентрична, так? І в музей провідний, титульний музей, титульний, там, номер один, зайшла нова, новий директор. Відповідно, своїми радниками ще на посадах старі заступники, а їх кілька, як відомо. І головна промова, сутність нового директора, значить, треба зміни. Зміни. Ну, по-польськи зміни не швидко, а шибко. Шибко, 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 шибко. І так от установка там змінити технології, шибко, шибко, шибко. Установка змінити фондову роботу, шибко, шибко, шибко. І сидять всі заступники і щось говорять, щось намагаються виправдати, щось намагаються представити якусь, значить, платформу, позицію, діяльність. І доходять до одного заступника. А він, значить, бачачи просто вже наслідки і вирок, який, ну, всім, власне, був там підписаний з інших причин, тому що, ну, мінялась повністю команда. Він каже, знаєте, ну, вече цо, знаєте що, значить, в музейній сфері, в яку ви прийшли, шибко, то є 20 лет, то є 20 років, шибко, то є 20 років. Всіх звільнили. Його залишили, це не анекдот, який подав найбільш правдиву ситуацію. Тому, знаючи, що таке музейна сфера, так, я далекий від позиції, це можу, вибачте, хтось з керівників і адміністраторів музейної сфери чи міністерства, він не знає, він прийшов сьогодні, так, а він ще за 9 місяців навіть не народився. Я маю право сказати про Василя Володимировича Вовкуна, значить, який мене призначав на відповідальну і високу дуже посаду в міністерстві, то він говорить, що я сформувався тільки як міністр за рік, за 9 місяців. Люди не встигають навіть ці всі речі зрозуміти. Це не означає, що не варто нічого, значить, робити. Я прихильник змін. Я поклав на це свою діяльність, здоров'я, працю, зусилля. Але потрібно дуже добре розуміти і знати фахово, з якою справою ти маєш річ, знати всі сфери діяльності. І тому мій рецепт, да? Це праця, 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 плюс фаховість, фаховість, фаховість і фаховість. Ти повинен у цих все-таки речах знати і орієнтувати. А фінанси, вони приходять потім. Ніде у світі, ніде немає таким чином, що тобі дали бюджет, там якого ти потім бюджет маєш і думаєш, а куди його потратити, так, знаєте, як вже довели. Так не працює. Працює в гіршому, нехай випадку, але все-таки як УКФ, що є ідеї, і від ідей, якими ти запалюєш, ти береш гроші. Ну, до речі, я скажу, не буду казати, чи це мій мінус, чи це мій плюс. Це питання все філософське, індивідуальне, але, ну, жодного разу мої проекти, і до яких я мав відношення, не фінансував УКФ. Я жодного разу не був експертом Українського культурного фонду. Так склалось. Я кажу просто як факт. Єдине, що я хотів би згадати, це я хотів би згадати ще раз і адміністрацію музею цього, всіх директорів з попередніх вистав, а взагалі з України це, ну, кілька десятків установ, бібліотеки, архіви, музеї, в тому числі присутні тут, і з Дніпропетровська я побачив Юлію Володимирівну перше і інших. Я дякую за ці всі елементи співпраці, непрості і складні. Оце для мене головне. Єдине, що ще хотів би сказати, що вважаю своїм співавтором дизайнера Володимира Тарана, з яким от майже незмінно працюю 10 років. І всі ми, от музейники, творимо ось міжнародні історичні музейні виставки. Ще раз дякую. Дякую. Можливо, все ж таки будуть запитання з залу. Оксана Сідор, Закарпаття. Скажіть, будь ласка, у ідентичний музей цього прекрасного вашого музею знаходиться у маленькому селі на Закарпатті, який носить зараз статус народного. Хочу в трьох словах. Значить, в тому селі, де знаходиться цей музей, висадилась десантна група під час війни. Одним словом, там і пілоти поховані, і дуже оригінальні експонати залишились у цьому музеї. От влади, теперішня влада, ну, не має політичної сили, аби зробити як юридичну особу. Він носить звання народний. Ну, прийде такий час, я бачу у роботі своїй, що, можливо, десь скасують цей статус. Як зберегти нам цей музей? А де знаходиться музей?
Значить, село Чорний Потік, Закарпаття, в свій час там працював партизанський загін Усти-Прищепи, і висадилась десантна група розвідницька. Там самоліт впав. Дуже дякую за запитання. Я зрозумів, звичайно, цікаво і важливе. Я просто так публічно, зроблю камінаут образно. Я тільки стажер, і я ще на випробувальному терміні у цьому музеї. Так, тут є представники адміністрації, тих, кого я назвав. Я думаю, вони вас почули, з вами поспілкуються і обговорять це питання. А я докладу всіх зусиль, щоб про те, щоб їм якось нагадати. Ну, більш змістовніше, я кажу, наразі я ще не можу так дати відповідь. Я ще стажер на випробувальному терміні. Далі, будь ласка. Марина Глушко, меморіальний музей садиба Володимира Івановича Немировича Данченка та Миколи Олександровича Корфа, відділ Донецького обласного краєзнавчого музею. Я подивилась, що під час вашої роботи з 20 по 21 рік ви культурно співпрацювали з Російською Федерацією. І мене цікавить, чи можлива така співпраця повернути на неможливо час. Повернути неможливо. На превеликий жаль, значить, дякую. Дякую вам за запитання. Я хочу вам сказати, що у 20-21 роках я не співпрацював з Російською Федерацією. Останній проєкт це був до початку бойових дій. Якщо або я некоректно там написав, або інше, я назвав країни, 8 країн, з якими співпрацював з 2000 по 21 рік. То перепрошую. Будь ласка, нічого не сталося, все окей. Але питання залишається актуальним, співпраця в різних форматах, тому що Марина і представляє музей головним персонажем, одним з двох головних персонажів, якого є, Немирович Данченко, який засновник російського МХАТа, і співпраця завершилася з початком війни, і таких музеїв в Україні чимало, які в своїй структурі мають... Я можу, як тільки дати відповідь, я не уникаю, дати відповідь як громадянин. Я хочу сказати, що співпраця з російськими музеями, це не просто російські музеями, це... Державний Ермітаж, це ГІМ, Государственный исторический музей, це найстаріший музей Росії, артилерійський музей, ми його знаємо, чи військово-історичний музей. Я знаю там, напевно, не тільки адміністрацію, а і співробітників, завідуючих відділів, просто наукові творчі контакти, з якими були до війни надзвичайно тісними. І, звичайно, що ми маємо широке поле для співпраці, розглядаючи Росію як частину європейського і загалом світового музейного простору. Але, конкретно кажу, на жаль, не зараз. Зараз, коли гинуть люди, коли ми платимо життями наших людей, наших громадян, така співпраця, на жаль, для мене неможлива. Ну і ще потрібно не забувати про те, що російські музеї набиті українськими скарбами, які свого часу вивозились звідси, тому про це важливо не лише пам'ятати, а артикулювати це. Будь ласка, ще запитання? Андрій Левчук з Волині. Дуже гарна тема, дякую, було приємно почути, теж займався такими проєктами, щоб вивести колекції на виставку. Скажіть, будь ласка, ваше бачення, що можна змінити, щоб це покращити ситуацію, і що музейники мають зробити в цьому напрямку, щоб ми могли популяризувати нашу культурну спадщину за кордоном? Ну, найперше мені здається, знаєте, є закони природи, там, що дія рівна протидії. Значить, потрібно діяти, потрібно робити перший крок, потрібно робити цей крок з малого. І коли на вас почнуть тиснути, коли ви побачите у багатьох випадках алогічність, а інколи це м'яке слово, абсурдність,
або застарілість форм законодавства іншого, ми почнемо об'єднуватись і почнемо боротися, і почнемо діяти. Виникнуть, так як це сьогодні пропонувалось, виникнуть платформи, виникнуть обговорення. Я думаю, що нас хтось ще, крім тут присутніх у залі, почує і побачить, але незалежно від того, скажімо, не робити нічого, це найгірший варіант з усіх можливих. Це на мій погляд. Я не хочу вдаватись в емоції, не хочу вдаватись в особливість. Так, я вас дуже глибоко розумію. Не демонструючи там якусь зверхність, так, але, на жаль, доводилося у значній частині цих виставок іти на прийом до міністра або заступників. Це правда. І законодавство те саме, да? Але тлумачать його наші чиновники, особливо нижньої ланки чи середньої. Значить, закон, що дійшло, як повернув, так і вийшло. Да? Коли я говорив про проєкт, раніше був навіть там у 2008 році, і потрібно було там, пів кілограма цих угод. Ні, це були попередники. Вони нарушали законодавство, вони нарушали конституцію. А я чув, на вас ці фрази, що а от міністр я і ще там, за міністр, ми несемо відповідальність за всю страну, за весь державний фонд музею. Та ні, ви краще мене знаєте, що таке фондова робота, що таке матеріально відповідальні особи, що таке директор, характер взаємодії і іншого. Це все іншого плану. Але крім нарікань або різких заяв, це потрібно просто діяти, потрібно намагатися в будь-яких умовах робити свою роботу.